Негода другий день вирує Кіровоградщину. Які наслідки в області, розкажемо сьогодні в новинах. Та чи готові кропивничани платити вдвічі більше за проїзд? Як завжди, про головне у нашому випуску. Добрий вечір. Смертельна аварія на трасі Київ-Одеса в межах Кіровоградщини. Потрійне ДТП сталося сьогодні зранку поблизу Благовіщенського. Причина – ожелить на дорозі, що утворилася через сніг, дощ та мінусову температуру. Спочатку автомобіль Volkswagen зіштовхнувся з вантажівкою DAF, потім наїхав на водія цієї вантажівки, який вийшов із салону. Від отриманих травм 57-річний чоловік загинув на місці. Та на цьому не закінчилося. У подальшому також відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen з іншим транспортним засобом марки Ford. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Мінлива погода утримується на Кіровоградщині другу добу. Комунальники не припиняють чистити автошляхи, аби забезпечити безперебійний проїзд основними магістралями. Двічі довелося чистити відрізок від Оникієвого до Великої Виски. Також всю ніч з 8 на 9 лютого вони посипали траси протижеледною сумішю, однак навіть це не допомогло. Через негоду швидка, рейсовий автобус, три вантажівки та більше десятка легковиків стали заручниками снігових заметів на дорогах області. Найбільше складних ділянок було в Кропивницькому, Новоукраїнці та Помічні, стверджують рятувальники. Від управління ДСНС України у Кіровоградській області усього було залучено 15 одиниць техніки та 51 чоловік особового складу. 4,5 тисячі учнів області сьогодні не доїхали до навчальних закладів. Через негоду не виїхали на рейс понад половина шкільних автобусів Кіровоградщини. Школярі, які не змогли приїхати на навчання, отримують завдання і консультації від учителів онлайн. Вчителі надають відповідне завдання і консультують з приводу надовження того матеріалу, який пропущений. Сподіваємося, що це буде на сьогоднішній день. З завтрашнього дня вже ситуація має поліпшитися. До 10 гривень за проїзд у маршрутці просять встановити приватні перевізники Кропивницького. Відповідні розрахунки подали до міськради. Чи готові пасажири платити удвічі більше за проїзд та що про це думають самі водії маршруток? Марія Тарасенко дізнавалася. Від 7 гривень 90 копійок за поїздку на 111 маршруті до 9 гривень 78 копійок на маршруті номер 112. Такою має бути вартість проїзду у маршрутках за підрахунками приватних перевізників. На камеру про необхідність такого підвищення говорити відмовляються, та й водії маршруток коментувати ситуацію не хочуть. Можна у вас запитати? Ясно. Подорожчання паливно-мастильних матеріалів, запчастин, комунальних послуг та підвищення мінімальної зарплатні. Так аргументують підвищення тарифів на проїзд перевізники. А що думають з цього приводу кропивничани, зараз у них запитаємо. Як погодитися можна, якщо мізерні пенсії, якщо зарплати не відповідають тому, що ми працюємо? Як пасажир, не дуже я задоволений, але як водій я розумію цих хлопців. Зараз іде подорожчання пального, подорожчав газ, все це дорого коштує, то я вважаю, що потрібно це робити. Їм же теж треба за щось годувати свої сім'ї. Але ж як пенсіонерам дуже важко. Яку должен ціну заплатити? Моя думка, реально, гривень 7. 7,5 повинен коштувати проїзд. 6 гривень максимум. Во-первых, сейчас щось сесть невозможно, потому что проблема у нас с этим, так сказать, коронавирусом. Я так думаю, что, если еще выше поднимут, у людей так зарплаты многие, на грани бедствия. Я буду платить, как и в 2020-м, 5 гривен, потому что 5 гривен – это нормально. Я не погоджуюсь. Максимальна ціна на тролейбус максимум би 4 гривні платив. На маршрутку так би і залишив, тому що качество не дозволяє. Я рада тому, що нам дали хоч трошки проїхати безплатно оці часи. І то добре. Бо так, що можна на 2700, куди? На ліки багато треба, на все треба.
Натомість виконком планує встановити граничну вартість проїзду – максимум 7 гривень для приватних перевізників, 6 гривень в автобусах комунальної власності. Ціна квитка у тролейбусі може зрости до 5 гривень. Проєкти рішень опубліковані на сайті міської ради. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. День безпечного інтернету відзначають у світі сьогодні. З розвитком IT-технологій та з прогресом у діджитал-сфері зросла й кількість жертв онлайн-шахрайства. Як захистити свої облікові записи в інтернеті, Анна Гончаренко з'ясовувала. Сторінки Єлизавети Мазаленко у соцмережах зламували двічі. Від її імені просили друзів надіслати пошту та пароль. За підрахунками кропивничанки, свої особисті дані шахраям повідомило близько 20 друзів у соцмережі. А відновити власний профіль Єлизаветі так і не вдалося. Суть взлому була попросити почту твою. Тобто, якби я не можу зайти на почту, збрось мені свою почту і пароль, я зайду, відправлю, потім поміняєш паролі. Тобто так же мені з чиєї-то чужої написали странички, я дала пароль, логін, а к почті прив'язана страничка. Тобто потім вони міняють пароль до такої степені, що ти не можеш потім повністю відновити, це дуже тяжело. Жертвою онлайн-шахрайства стала і кропивничанка Катерина Перекрестова. Аккаунт в інстаграмі дівчини зламали кілька днів тому. Одразу з'явилась публікація про те, що її родина потребує фінансової допомоги. Від імені Каті зверталися до друзів в особистих повідомленнях з проханням надіслати гроші. Вони писали о том, что моя мама попала в аварию и нужно скинуть деньги, и что в тяжелом состоянии, там прошу. И помимо того, что они выставляли посты, они писали всем лично. Ну, то есть от моего имени прошу, пожалуйста, я завтра верну, там на коленях прошу и так далее. Ну, то есть многие люди звонили и писали, мне уточняли, кто понимал, что такого быть не может, но кто-то все-таки скинул деньги. Профіль в Інстаграм – це не просто сторінка, а й портфоліо дівчини. Над її розкруткою Катерина Перекрестова працювала понад 5 років, має більш як 18 тисяч підписників, тож сподівається повернути доступ до сторінки. Відтак звернулась до кіберполіції. Эта страница для меня имела большое значение, так как это вся моя работа. Я ее создала, как только стала работать, и вкладывала, так сказать, в нее душу. То есть она довольно-таки раскрученная, это мой прямой заработок, поэтому было очень неприятно ее потерять. Аби убезпечити свої соцмережі, правоохоронці радять не афішувати електронну пошту та номер телефону, які одночасно є логінами онлайн-банкінгу та соцмереж. Рекомендують відмовитися від використання російських електронних адрес і радять підвищити рівень конфіденційності особистих акаунтів. Потрібно використовувати двохфакторну аутентифікацію до цієї ж електронної поштової скриньки. Тобто це може бути, а також пароль, який містить 8 і більше символів, цифри, букви, великі, маленькі, там, в залежності хто як. І не використовувати 2-3 одинакові паролі до різних акаунтів. Там. Саме краще це навіть мати аутентифікатор на базі Google чи Microsoft. Варто перевіряти й посилання, які надсилають в повідомленнях. А у разі зламу сторінки радять звертатися до кіберполіції. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Познайомилися з українськими полярниками учні Новомиргородської спеціальної школи. Онлайн-зустріч відбулася в рамках конкурсу «Привітай полярника з Новим роком». Спілкувалися діти з гідробіологом Артемом Джулаєм та його колегами. Наразі вчені перебувають у Чилі на карантині перед виїздом до Антарктиди на чергову тримісячну експедицію. Полярники показали відео про життя тварин Антарктиди, відзняте веб-камерами та безпілотниками. Вони думали, що приїхали от експедиція, ну і тільки там займаються вивченням там риби, там чи моря, чи погоди. А насправді те, що там багато професій, ну навіть хтось відповідає за світло, хтось готує, що там кухар навіть є. Ну для них це було дивно. Власне, ви ж знаєте, діти з особливими освітніми потребами, діти, які не чують, то вони не зовсім володіють інформацією, так як чуюча дитина. Для них це було цікаво. Ну, навіть вони цікавили, що вони б змогли працювати там. Можливо, для них би в майбутньому знайшлася така робота там. Новий громадянин. Під такою назвою стартував проєкт зі створення хабу в Олександрії. Це майданчик для розвитку громадських ініціатив. Автор ідеї створення хабу Віктор Голобородько. Каже, мета проєкту – об'єднати ідеї заради розвитку міста. Деталі далі у сюжеті.
Аби довести доцільність заснування хабу та визначити його основні напрямки, провели спеціальний захід. Він включає дві частини – ознайомчу та дискусійну. Перша – це екскурсія Олександрією. Під час неї запрошені експерти оцінили потенціал міста та фундамент для функціонування громадського простору. Ми намагаємось працювати в комплексі, тобто підтягувати до цієї справи підприємців, підтягувати до цієї справи експертів, яких ми сьогодні запросили з міста Києва і з міста Кременчука. Тобто, щоб перевести це на дуже серйозну базу, на дуже якісний рівень, і щоб дійсно Олександрія отримала якісну, реальну підтримку громадським ініціативам. Не може бізнес працювати окремо, а культура і розвиток суспільства існувати окремо. Це має бути взаємопов'язано. За словами радника з розвитку громадського простору Андрія Мельника, починати слід з мислення людей. Подорожуючи багато по Україні, бачучи в цілому зруйновану країну або країну, яка руйнується, то я задав собі питання, а що ж не так? Тобто, що треба змінювати, на чому поставити акцент? І цей акцент в моєму розумінні – це мислення. І потрібно працювати спочатку з нематеріальною частиною, тобто з самим собою, своїм мисленням, і потім буде відображення знаходитися і в матеріальному світі, тобто в тому світі комфорту, в якому ми б хотіли нам жити. Дискусійна частина заходу – це зустріч науковців, депутатів, представників громадськості, бізнесу, культури та виконавчої влади. Вони обговорили бачення трансформації міста щодо заснування громадського хабу в Олександрії. У цьому напрямку зійшлися на керівництва міста і громадськості. План соціально-економічного розвитку на 2021 рік, я і забила теж створення освітнього хабу. І нещодавно поспілкувалася із Олегом Івановичем, пані братинком, і він висловив теж таке бажання, і воно так співпало, що я відгукнулася з великим задоволенням саме на створення культурно-освітнього хабу. Це прекрасна ідея, це розвиток нашого громадянського суспільства, і чим більше наші громадяни будуть активніші, відповідальніші, тим краще буде і для влади міста теж. Перші кроки до створення хабу в Олександрії вже є. Підприємці надають приміщення, експерти і науковці готові консультувати. А 5 громадських організацій міста вже висловили своє бажання співпрацювати. Старт активної діяльності громадського простору – квітень поточного року. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Незважаючи на карантинні обмеження, світ стає дедалі ближче в онлайн. Тож, поки вирує негода, подзвоніть по відеозв'язку і рідним. А чи покращиться погода, розкаже Марія Тарасенко. Затишного всім вечора. До зустрічі. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 10 лютого очікується хмарна погода, невеликі опади, на дорогах ожеледиться. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. У області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від мінус 3 до 2 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 2 до 3 градусів вище нуля, вночі від 0 до мінус 2 градусів. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Серія лютневих циклонів перевіряє нас на витривалість, тож будьте уважні до себе та близьких. Допоможіть тим, кому особливо складно у таку погоду – пташкам та вуличним тваринам. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».